Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 23 травня. Дуже коротко вирвались на дачу після роботи. У нас сухо, спекотно, земля тверда, як камінь, тріскається місцями і приїхали полити садок, хоча б трошки, хоч те, що встигнемо, те, що найбільш потрібно. І, звичайно ж, хочу трошечки зафіксувати для себе, тому що дуже-дуже швидко все відквітає. Розквітли повністю вже рододендрони. Це рододендрон Хагман Шарман в повному вже розквіті. Чудові, красиві суцвіття. Вони більші, ніж у рододендрона Калсап. Уже коли повністю розквітли, набагато більші. І самі квітки, і суцвіття більші. Ось така чудова краса у променях сонечка вечірнього. Надзвичайно мені сподобався, а це Калсап. Він швидше набагато квітне, він швидше розквітнув, одразу в нього одномоментно розкрилися практично всі квіточки. І видно вже, що вони трошки починають в'янути, на жаль, дуже-дуже швидко. Всього 1,5 тижні тривало цвітіння. Я навіть не знаю, чи до вихідних він достоїть. Тому хочу на відео його трошки зафіксувати. Ось такі чудові, красиві, пухнасті суцвіття. І хочу трошки поговорити про свій садок. На каналі багато нових глядачів, підписників. Я дуже вам усім вдячна. Для мене це дуже важливо. І завжди дізнаюся багато цікавого, нового в коментарях. Ви коментуєте, пишете, дивитеся, і мені це дуже приємно. Мій садочок, він невеличкий. У нас вся ділянка разом з будинком, із садом, городом і декоративною цією зоною навколо будинку займає 6 соток. І сам декоративний садок, можливо, приблизно 2 сотки. Особисто мені дуже подобаються садочки в природному стилі, а також в англійському стилі, який наближений до природнього. Але обидва ці два стилі, вони вимагають великої площі, тому що потрібно дати місце розгулятися рослинам, потрібно, щоб було місце для погляду, щоб він ковзав вздовж великих площ, ділянок і створювались такі природні композиції в ландшафті саду. Але мій садочок дуже маленький, він такий камерний, і тут немає де розгулятися і показати силу всіх рослин. Але все одно мені хотілося створити щось наближене, щоб це був єдиний живий організм, єдина екосистема. А ще мені хотілося дуже сильно створити так званий лінивий сад або сад малого догляду, який потребує мінімум зусиль із моєї сторони, і при цьому ми отримаємо максимум. А також дуже хотілося, щоб це ще й був сад безперервного цвітіння. І навіть це ще не все. Ще мені хотілося, щоб в садочку при цьому всьому були і корисні рослини, ягоди, фрукти, овочі, вирощені власноруч. Дуже люблю виходити на город, в сад і збирати свіжі овочі, фрукти, ягідки до столу. Тому, зібравши ці всі побажання, в голові вже виникла якась певна концепція, ідея, і від неї вже почала відштовхуватися. Для того, щоб сад був садом мінімального догляду, тому що садів без догляду просто не може бути, це така утопія, ідея фікс, або просто обман. Іншими словами, якщо сказати. Догляд все рівно потрібен, хоча б мінімальний догляд, але він потрібен. І от для того, щоб садочок був садком мінімального догляду, головне зібрати в своєму саду саме ті рослинки, які і без догляду, і без підживлення додаткового, без поливів додаткових зможуть рости на тих ґрунтах, які є у вас на ділянці, і в тому кліматі, в якому вони ростуть. Це найперше, що я зробила. Я зайшла в довідники рослин садових
І почала вибирати ті рослинки, які гарно ростуть на суглинках або супіщаних ґрунтах, тому що саме такі ґрунти є в мене на ділянці, і на ґрунтах, які сухі. Оскільки у нас дуже сухий ґрунт, у нас глибоко залягають ґрунтові води, перша вода йде на глибині від 15 до 17 метрів, така технічна вода. І сам суглинок, супісок, він дуже швидко пропускає вологу через себе, і вона зовсім не затримується в верхніх шарах, там, де корінчики рослин. Тому в першу чергу я вибирала рослини, які ростуть на суглинку, на супіску, дуже гарно виносять засуху, а ще вибирала морозостійкі, щоб ці всі рослини були, тому що у нас бувають такі роки, коли і мінус 20, і був один рік дуже холодний, було мінус 25, мінус 26 градусів, і тому в садку в мене мають бути морозостійкі рослини. Зібравши собі перелік цих рослин, я почала відбирати із цих всіх рослин, які відповідають характеристикам рослинки, які мені подобаються. Ті, що я б хотіла бачити в себе в садочку, тому що рослин надзвичайно багато різних, але хочеться саме, щоб вони подобались. І вже відібравши приблизно список рослин, які мені сподобалися, які можуть рости на діляночці самостійно, без мого догляду, я їх почала шукати. Але шукала не всі рослинки, що мені сподобалися, а шукала ті рослинки, які компактних розмірів. Тому що на суглинках і супісках ще можуть рости великі дерева і кущі, але в моєму садочку немає можливості висаджувати такі рослини. Тому зменшила свої побажання. Звичайно, рослини мені багато, які подобаються, але реально підійшла до того, що реально можна висадити в садку. І ось так поступово, рік за роком, спочатку знаходила рослинки, якісь рослинки самі мене знаходили. От думаєш про неї, і вона тобі потрапляє на погляд, десь якісь жіночки біля метро виносили. У бабусь на базарі багато що купувала. Купувала в основному спочатку ті рослини, які місцеві, вже росли в нашому кліматі, тому що це були базарчики недалеко від нашого міста, недалеко від села, де знаходиться дача. І, звичайно, вони вже були адаптовані, акліматизовані, тому гарно приживалися під час посадки на ділянку. І намагалася розсадити квітники ближче до парканів по периметру. Тому що, ось, якщо бачите, під парканом у нас величезний горіх росте. Цей горіх, який зараз ви на нього дивитеся, це горішок молодший. Він приблизно на 15 років молодший за інший горіх, який з іншої сторони ділянки знаходиться. Але подивіться, який він уже височенний. І коли вибрала рослини для суглинків, почала вибирати окремо, розділила їх на дві категорії: рослини, які люблять тінь, і рослини, які люблять сонечко. І от ті рослинки, які люблять затінок, звичайно ж, вони пішли під горіхи, ось ці великі, тому що під горіхами багато затінку, і пішли в тіньові куточки. У мене ще є старі яблуні на ділянці, слива стара також, абрикоска велика, і ці всі рослини також дають відчутний затінок. Тому під ними висаджені тіньолюбиві рослинки. І це в основному хости, півонія непогано в моєму садку себе показала у напівзатінку. Вона висаджена ось тут ближче до краю вже тіньової зони, тут більше сонечка потрапляє, і нормально їй сподобалося. Це були перші рослини, які висаджувалися. Потім, звичайно ж, докуповувалися нові рослинки якісь, але в основному весь садок мій зібраних із таких звичайних рослинок, які можуть рости ось так біля лісу соснового. У нас біля ділянки сосновий невеличкий лісочок. І тому прості всі такі рослинки,
Тут дуже мало в мене сортових рослин. Це я вже останні роки 2 купую сортові рослини, які мені дуже завжди хотілося, але оскільки будівництво на ділянці йшло, тому я їх не купувала, не бачила в цьому сенсу, тому що постійно щось переривалося, переплановувалося, і ці рослинки вони просто б загинули у мене на ділянці. Тому ось такі звичайні рослини складають основну масу саду. І якщо ви помітили, вони дуже щільно висаджені один біля одного. Якщо врахувати розмір вже дорослої рослини, то одразу ж біля цієї рослини висаджена інша. Дуже багато засаджено вниз, під одними рослинками ростуть інші в нижніх ярусах. Це все робилося мною свідомо, для того, щоб з часом менше бур'яну проростало. Тому що помітила, якщо є відкрита ділянка і там не росте ніяка рослинка, обов'язково в цьому місці засіюється, проростає бур'ян. Тому так щільно засаджено у мене. Але зверніть увагу, всі рослинки висаджені так, щоб коли сонечко світить, рослини, які ростуть південніше, вони не затіняли ті рослини, які північніше ростуть. Тобто впродовж дня сонце освічує так, що всім рослинам вистачає світла. Тому що спочатку йдуть більш нижчі рослинки, потім вищі, вищі і в кінці найвищі, які дають уже затінок, але цей затінок не заважає. А якщо і є якийсь затінок, то тоді висаджується туди така рослина, яка любить затінок. І це також набагато зменшує мені догляд за садочком, тому що не потрібно додатково поливати або притіняти, або навпаки десь вистригати дерева чи кущі частіше, чим у мене це виходить, тому що рослини саме ростуть в такій зоні, де їм комфортно. Ось, наприклад, мій експеримент. В минулих відео я показувала, як це роблю. Це рододендрон. Рододендрони у мене з'явились відносно нещодавно в садочку, коли вже повністю був сформований весь садочок, вже все росло, і я підсадила декілька рослин, які вимагають великої уваги на початку, тому що під рододендрони потрібно готувати окрему кислу яму. По-перше, це і вартісно, тому що потрібно вкласти певні кошти, потрібно плівку купити, якою вистелити яму, придбати торф кислий, рудий. Самі рододендрони – це не найдешевші рослини, але вже в існуючому садочку уже тепер, зараз я можу висаджувати такі рослинки, тому що садок він сформований, він уже як єдина екосистема. Я вже чітко бачу, що ось в цьому місці буде тінь, в цьому місці сонечко. Ми вже живемо з цим садом не один рік, і я його вже відчуваю. І відчуваю, що якусь рослинку можна посадити на цьому місці, а якусь не варто. І тому ось цього року все-таки вирішила і посадила під горіхом рододендрони. Тепер будемо разом з вами спостерігати, чи не помилилася я. Тому що мені, наприклад, дуже хочеться, щоб вони там росли. Так що ось таким чином потрошку формується садочок. Основні моменти – це ґрунт, клімат і умови по освітленості, тому що різним рослинкам потрібна різна кількість сонячного світла впродовж дня. Газон. Дуже довго ми не знали, будемо робити газон, не будемо, тому що газон – це вже не сад малого догляду, оскільки газон вимагає до себе уваги. Його потрібно стригти кожні 10 днів хоча б, його потрібно підживлювати. Але ось така велика зелена пляма в садочку, це завжди дуже гарно виглядає. Тому декілька років тому вирішила робити газон із моховинки шилоподібної, чи мшанка. Це щось середнє між мохом і травою. Це вже не мох, але ще й не трава. Рослинка така
дуже красива, мені подобається вона. І, ви знаєте, мені вдалося, тому що моховинка любить рости на суглинках. Мені просто пощастило. Вона любить супісок, суглинок. Єдине, що вона любить більш вологі ґрунти, тому певна робота над газоном у нас є. У спеку він потребує додаткового поливу. І це потрібно робити обов'язково, інакше в дуже спекотні дні газон може просто висохнути. Тому ось так. Але в плані того, що його не потрібно стригти, і він дуже стійкий до витоптування, то цей газон нас повністю влаштовує. Не можу відійти я від цих білосніжних ірисів. Дуже їх люблю. Багато цього року у нас всяких жуків на ділянці. І оленка волохата є, і бронзівка, і хрущів багато. Про слимаків я взагалі мовчу цей рік. Дуже сильно багато слимаків, оскільки дощова була весна, і вони гарно розмножилися. Ну ось тут, бачите, яскравий приклад. Понизу рястка, яка низькоросла, і далі за рясткою вже вищі рослинки. Це газон, про який я вам розповідала з моховинки. По краю газону також висаджені низькорослі квіточки. Ось піончик починає розквітати. Це рання півонія, вона низькоросла, червона. Завжди першою починає квітнути у нас на ділянці. Ось п'янки розкриються. А ще для того, щоб рослини не розросталися швидше, ніж мені потрібно, тому що садок невеличкий, я квіти не підживлюю свої. Ось вони ростуть так, як ростуть в тому ґрунті, який є. Єдина підживка, яка надходить зараз квітам, це нові троянди сортові, які декілька років всього з'явилися в садочку. Я їх на зиму мульчую кінським послідом. Ось така у них підживка. І також хризантемки мульчую, тому що помітила, що все-таки хризантема краще виглядає, коли є таке підживлення. Тоді вона дає більш пишне цвітіння. А всі інші квіточки ось так, як ростуть, так і ростуть. Що вони витягнуті з ґрунту, все їхнє. Не підживлюю їх, і це також набагато менший догляд за садом. Ось в такому стані вони повільніше набагато, звичайно, розвиваються, ніж якби я їх підживлювала. Але це якраз те, що мені потрібно, щоб не розросталися занадто швидко квіти, тому що тоді дуже багато роботи в садку, і вона безкінечна і втомлює сильно. А так, звичайно, потрібно більше чекати часу, щоб квітка наросла, розрослася, але і догляду набагато менше за нею. Ще у мене садочок змішаний, немає чіткої зони, де ростуть декоративні рослини, а де ростуть плодові, тому що мало місця, і ось таким чином я виходжу із ситуації. В мене йде мікс, змішано. І декоративні рослини, і плодові рослини ростуть дуже часто на одних і тих самих ділянках. І тому це і квітники, і город одночасно. Ця ідея мені сподобалася, я не одразу до неї прийшла. Спочатку в мене було так, як прийнято споконвіку, чиста виполота земля під кущами, наприклад, і поміж грядочок, і тільки рослинки. Але останні декілька років я почала мульчувати під кущами живою мульчею, де це можливо, і в квітничках хвоєю сосновою. Звичайно, хочеться відійти від хвої з часом, тому що є певна проблема знайти цю хвою, набрати, принести, розсипати. І до того ж, якщо її не прибирати з ділянки, вона закислює ґрунт. Тому хвою я постійно обновлюю, знімаю, висипаю її під лохину, під гортензії, які люблять кислий ґрунт, а потім знову накладаю суху хвою зверху. Тому хочеться все ж таки перейти від хвої або до компосту, або кінським послідом мульчувати все, але тоді будуть набагато швидше квіти розростатися, тому що воно буде працювати як добриво. А ще
є така ідея все-таки придбати з часом садовий подрібнювач і робити із гілок плодових дерев, які ми зрізаємо, мульчу. Але поки що ось так, як воно є. Частково хвоєю, глицею сосновою мульчую і дуже багато живої мульчі. Жива мульча мені дуже подобається. Це очітки в основному. Ось тут під виноградом у якості живої мульчі суничка, якщо ви бачите, накриті корені винограду суницею. І вона дуже гарно справляється з цим завданням. Земля гарно тримає вологу, і до того ж це і красиво, і в період цвітіння полуниці, і в період плодоношення, і ми ще отримаємо корисну ягодку. Ви часто питаєте, як я кроплю виноград. Все дуже просто. Я суницю накриваю плівкою щільною, якщо є така потреба, і кроплю виноград. Потім плівку знімаю, суниця залишається чистою. Але це буває надзвичайно рідко, тому що виноград починає хворіти вже після того, як відплодоносила суниця в основному. Ось так навесні він нормальний, здоровий стоїть, у нього хвороби починаються вже ближче до середини літа, а в цей час на суниці вже ягідок практично немає. Хоча вона і ремонтантна, вона постійно плодоносить, але якось так ось ми в основному на початку літа її гарно збираємо, споживаємо, а потім, хоча і висять ягідки, але рідко до них чомусь підходимо. І у другій половині літа суниця вже виконує тут більш декоративну функцію. Ось так потрошку ми дійшли на задній двір, це вже територія за будинком. Тут починається в основному плодовий сад, город, але перед вікнами кухні у мене ось такий організований сонячний квітничок. До речі, перші трояндочки розквітли. Це дуже малесенька троянда, із горщика висаджена, і вона завжди першою. Тут також посухостійкі рослини, оскільки у нас ще ділянка йде під схилом. Постійний схил йде від самого верху ділянки, що на півдні знаходиться, і на північну частину все нижче і нижче понижується земля. Тому ось тут перед будинком ця клумбочка сонячна, досить високо підсипаний ґрунт. Ґрунт зрізаний під 45 градусів, така жива насип вийшла, і самі краї насипу ось так я зміцнила рослинками ґрунтопокривними. Це гвоздичка альпійська, а з інших сторін там флокс у мене висаджений шилоподібний. І ці рослини дуже гарно тримають ґрунт, вони посухостійкі, взагалі всі альпійські рослини, вони посухостійкі, можуть навіть на каменях рости, і якраз вони гарно себе почувають ось на такому схилі. Чебрець розростається потрошку. Є багато рослин, які мені подобаються, але вони повзучі, тому я їх висадила в обмежувачі, ось так, як тут вербозілля під трояндою. Трояндочка ця також в обмежувачі, це звичайна чайна троянда, ще її називають болгарська троянда. Вона рожевими махровими квітками квітне, і вони надзвичайно ароматні. У них аромат ось цих дорогих колись парфюмів болгарських. Дуже сильний запах. Це ось той варіант, коли я поєдную і декоративні, і звичайні рослинки. Це цибуля-ботун. 2 рядочки в мене під виноградом висаджені. Ми її ранньою весною споживаємо в їжу, тому що вона дуже швидко весною наростає. І це перша зелень. Але подивіться, яка вона декоративна під час цвітіння. У мене не піднімається рука зрізати ось ці кульки. Я завжди чекаю її цвітіння. Воно не дуже довго триває у цієї цибулі, але воно надзвичайно красиве. Білі пухнасті суцвіття. Я їх люблю. І ось так здалеку 2 ряди, під низом очітки висаджені, під рядами кущів. Кущі смородини і порічки. Це так звана жива мульча. Дуже мені сподобався очіток в якості живої мульчі. Надзвичайно гарно мульчує.
А по краю над стежками висаджені декоративні рослини. Це вже для мене, для того, щоб милуватися, для нас усіх, не тільки для мене. Вони красиві, вони гарно квітнуть. Звичайні рослинки, дуже мало сортових. Лаванда в основному в мене вся розмножена із насіння. Один кущик був лаванди колись, і з нього дуже гарно проростають насінинки. Я залишала найміцніші, висаджувала і з часом створила ось такі лавандові бордюри. Ось тут дуже гарно видно живу мульчу під кущами. Там багато черв'ячків, там дуже пухкий ґрунт під цими очітками. Єдине, що, звичайно ж, вони дуже сильно насіваються після цвітіння, тому потребують обрізки. Не можна сказати, що це зовсім без догляду. Після цвітіння очітки потрібно зрізати. І по краю над стежками, ось так як тут, це астільба аренса рожева, висаджені декоративні рослинки, для того, щоб коли йдеш вздовж стежки, то була змога ось так милуватися квітучими рослинами, квітами, які я дуже люблю. І висаджені вони по-різному. Частково висаджені в такому регулярному стилі, от як, наприклад, астільба, вона таким чітким рядочком, бордюром над доріжкою. А ромашечки, королиця, інші квіточки, наприклад, вони висаджені в перемішку якимись плямами, іноді рядочками, іноді мікс. По-різному. Немає в моєму садку якогось одного чіткого стилю. Просто роблю так, як зручніше саме в цьому місці. До речі, вже перші ягодки жимолості розфарбувалися, подивіться. Ось вони вже синенькі. Вони ще зеленуваті, їм треба дати декілька днів для того, щоб солодші стали. Але по такому сонцю, я думаю, вони швидко достигнуть. Мені здається, що вже на вихідних можна буде перші ягідки пробувати. Сподобалася нам жимолость, вона чимось схожа на лохину. Трошки чимось схожий смак. Ось так під яблуньками. Яблуні дають тінь, і під яблунями також тіньові квітнички. Висаджувала я різні рослини під яблунями, колись ми і зелень висаджували, і полуниця у нас росла під ними. Але з часом прийшли ось до такого рішення. Під яблунями декоративні квіти, сформовані квітнички. Деякі квітнички ми разом з вами висаджували на каналі, ось як цей, наприклад, під парканом. І тіньовий квітничок під яблунькою з правої сторони. Ліщини також було відео, як я їх заплітала в коси, формувала кульки. І, ви знаєте, вийшло непогано. Водночас і декоративно, і ця ліщина дуже гарно плодоносить. Ми збираємо з неї ліщинові горішки. Так що ось така комбінація декоративного і з тим, що корисне. Ще садок не повністю розрісся, тому що ось цю частину за будинком ми тільки минулого року доробили доріжки, тому багато дуже свіжих насаджень, які ще не розрослися, і ще мало краси. От як, наприклад, ось цей квітничок під яблунькою, він тільки восени був висаджений, тому не порозросталися рослинки ще. І потім, звичайно, по-іншому він буде дивитися. Подивіться, яблучка вже зав'язалися. Ось такі. Швидко. Спекотні дні стоять і миттєво, просто миттєво все. Герань садова. Квітне, вже багато квіточок відцвіло, осипалося. Аквілегія також дуже швидко відквітає. Ось вона тільки на вихідних розквітла. І вже, подивіться, бачите, скільки насіннячка зав'язалося. Минулого року на цвітіння аквілегії був холод, дощі, і вона дуже довго цвіла. Ми довго нею милувалися. А зараз ось так швидко. Це ще дві ділянки із лохиною, які на початку займають дуже багато фізичних сил
і матеріально виходять коштовні. З тієї ж самої причини, що ділянки під рододендрони, тільки під рододендрони набагато менші ями ми викопуємо, а під лохину ми робили великі ями, метр на метр і на метр приблизно під кожний кущик. Це було дуже важко, фізично, по часу затратно, але це ми зробили всього один раз. Один раз нормально робиться, один раз висаджується лохіна, і потім вона практично не потребує догляду. Єдине, що з поливами, звичайно, вона любить вологу, тому ось, особливо в таку спеку, як зараз, вона потребує багато поливу. Минулого року, коли засуха була там певний період, то ми 2 тижні кожного дня поливали лохину. Цього року також уже полили її 3-4 рази, напевно. Ну і завдяки таким доріжкам, ці доріжки вимушені, тому що дуже сухо на ділянці, вони виконують роль своєрідних дренажів. В дощі вони збирають вологу в себе, а потім в посуху поступово віддають її в квітники та на городі, на грядочки. Тому тепер у нас такі доріжки, їх здається, що багато, але це дуже нам необхідно. Завдяки ним набагато менше поливів стало останні роки на ділянці. На каналі є відео, як я роблю ці доріжки, я дуже детально розповідаю. І наостанок ось така красуня хоста. Хоста ця любить світлі місця, на сонечку росте. Дякую за увагу всім і до побачення!